тваринка, в яку можна закохатися з першого погляду, це екзотичний кіт або екзот. Цей дивовижний оксамитовий котик створює відчуття затишку і спокою. Плоска мордочка з великими виразними оченятами, круглі щоки, невеличке тільце з товстими лапками і хвостом, коротка і дуже густа шерсть дають відчуття, що перед вами знаходиться плюшева іграшка. Екзотичні котики спокійні, доброзичливі і дуже схожі на своїх найближчих родичів – персів. Представникам цієї породи властива кмітливість і зацікавленість усім, що відбувається навколо. Тому із задоволенням полюбляє гратися і полювати.